Запоріжці. У місті продовжує працювати муніципальна служба технічного обслуговування системи диспетчеризації ліфтів. Саме її співробітники керують ліфтами, забезпечують двосторонній зв'язок між операторами та більше ніж 3000 ліфтів, а також контролюють і моніторять роботу самого ліфтового обладнання. За перше півріччя поточного року у цій службі обробили більше 5000 звернень від населення, відремонтували диспетчерські системи майже 900 ліфтів та замінили більше 8000 метрів диспетчерського кабелю зв'язку. Нагадаю вам, що усі звернення, які стосуються роботи ліфтів, можна залишати через контакт-центр 1580. Він як і раніше продовжує працювати і під час дії воєнного стану. І вже за перше півріччя поточного року до контакт-центру надійшло вже більше 50 тисяч звернень від населення. А також там було надано більше 10 тисяч консультацій. Дякую усім нашим фахівцям, які залишаються у Запоріжжі та працюють задля підтримки життєдіяльності нашого міста. У кожного свій фронт, а разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.